Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Шкільними їдальнями користуються понад 50% школярів. Основними причинами, через які школярі та їх батьки відмовляються від харчування, стає несмачна та холодна їжа або її поганий та непривабливий вигляд. Чи дійсно це так? Сьогодні ми поговоримо з директоркою школи номер 98 Дніпра Олександрою Бакіною та заступницею директора з організації харчування «Продрезерв» Тетяною Піхтєрєвою. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Олександро, одразу звертаюся до вас. Розкажіть, будь ласка, чи задоволені батьки меню? Ну, по-перше, хочеться відмітити той факт, що за останні роки харчування дітей у закладах освіти міста Дніпра вийшло на новий рівень і має дуже багато позитивних змін. По-перше, запроваджена система харчування за принципом аутсорсингу. Харчування дітей у закладах освіти здійснюється приватною компанією «Контракт Продрезерв», який за договором, укладених за роботою Департаменту гуманітарної політики під час процедури закупівлі послуг з організації харчування, контракт «Продрезерв», він забезпечує нас продуктами харчування, облаштовує харчоблоки, наймає кухарів та інше. Що стосується задоволення чи батьки, хочеться відмітити той факт, що у 2018 році за розпорядженням міського голови була створена робоча група з питань розробки меню, до складу якої входили спеціалісти служби, інженера-технолога, лікарів, таких лікарів як алерголог, гастроентеролог та, звичайно, педіатри. Також до складу увійшли представники педагогічної ради і батьківської ради при міському голові, де були враховані побажання батьків, ну і, звичайно, керівників закладів освіти стосовно меню. Меню було погоджено і ми зараз їм користуємось. Зауважень, наприклад, в моїй школі дуже небагато. Батьки задоволені, їжа гаряча, різноманітна. Ну і ми вважаємо, що вона головне збалансована і здорова. І здорове це харчування, що є найголовнішим для розвитку наших учнів. У зв'язку з карантинними умовами, як змінилася організація харчування? Ну, звичайно, у кожному навчальному закладі напередодні 1 вересня були розроблені тимчасовий порядок організації освітнього процесу, в тому числі і порядок роботи харчоблоків. Щодо харчування теж були у нас зміни. Ну, по-перше, це те, що найголовніше завдання було уникнення скупчення учнів у шкільних їдальнях. Ми розташували наші столи з відстанню 1,5 метра один від одного. За кожним столом сидить по 4 дитини. Розроблено окремий графік походу дітей до їдальні. Ну, це у кожній школі вже індивідуально, за кількістю учнів і різних ще таких моментів. Значить, на сьогоднішній день нашою бракоражною комісією, яка є теж у кожному навчальному закладі, обов'язково до якої входять адміністрація закладу, завпроизводство їдальні, медична сестра обов'язково і батьки за згодою, якщо є в них таке бажання. Ми перевіряємо наявність захисних масок або щитків, одноразових рукавичок, ну всі працівники цього дотримуються і працюємо зараз, я вважаю, на нормальному рівні. Дякую за відповідь. Тетяно, сьогодні у нас, ми бачимо, на столі стоїть обід, яким обідують школярі нашого міста. Розкажіть, будь ласка, про ланчбокси, що входить до їх складу і чому от саме так вони виглядають? Так, ну давайте ми не будемо змішувати. Комплекс, який зараз представлений, це комплекс для учнів перших четвертих класів по тендерному меню. Ланчбокси – це батьківські кошти. Давайте я трохи розповім про перші четверті класи, можливо, я буду повторюватись. Скажу, що хто розробляв меню для перших четвертих класів. Це склад, комісія була, яку узгодив наш міський голова. Воно погоджене з головним управлінням Держпоживслужби та керівниками закладів освіти і є обов'язковим до виконання. Якщо ви запитаєте, чи можемо ми його змінювати, то відповідь – ні. Ми повинні сурово його дотримуватись. Сьогодні діти всіх школ, перші-четверті класи, на сніданок отримали. Це свіжий помідор або огірок,
Картопля запечена з кунжутом або капуста тушкована з картоплею, биточок рибний або риба тушкована в томаті з овочами, як в нашому випадку, компот сухофруктів та перепічка. Хочу наголосити, що всі продукти, з яких було виготовлений цей комплекс, у нас є супровідні документи, які підтверджують походження, якість та безпечність кожного продукту. Страви готуються безпосередньо в кожній школі на харчоблоці з дотриманням всіх технологічних процесів та вимог санітарних і правил. Технологія приготування – це ретельне миття овочів, обдаємо окропом, ріжемо на шматки. Картопля – у нас зараз представлена картопля з кунжутом. Ріжемо підготовлену картоплю, ми порізали на шматочки, насипали на противень, в духовий шкаф, за 5 хвилин посипаємо часником та кунжутом. Дуже-дуже смачна страва. Філе тушковане, рибне. Ріжемо шматочки, на шматочку ріжемо рибу. Запікаємо, викладаємо пошарово на противні, чергуючи його з овочами, це морква та цибуля. Та запікаємо 45-60 хвилин до готовності. Компот сухофруктів, перепічка. Перепічка у нас також ми готуємо на кожному харчоблоці в день вживання їжі. Ну, про користь овочів, що тут говорити, це джерело вуглеводів та мікроелементів. Картопля – це в нас також вуглеводи, риба – це білки та жири, різноманітні кислоти. Риба дає нам фізичну активність, мозкову діяльність покращує. Ну, компот сухофруктів – це джерело вуглеводів, тут є мікроелементи та вітаміни. Хочу наголосити, що вся їжа у нас, яка видається учням, проходить бракеражною комісією. Бракеражна комісія ставить свій підпис в журналі готової продукції, і тільки після цього ми можемо видати учням цю їжу. Це бюджетне меню, яке ми не можемо міняти. Ви так задавали питання по ланчбокси. Ланчбокси – це зараз тимчасова міра, коли школа не може помістити всіх старшокласників в столові зали. Ми пропонуємо таку альтернативу, як ланчбокси. Це спочатку порціонують порції, ми видаємо вчителям по заявкам, і вони несуть в якийсь клас або спеціальне відведене місце, якщо нам директор може його пропонувати. Ланчбокси мають різну ціну від 30 гривень, це може бути 30, 35, 40, 45, все, будь ласка, вибирають батьки, там міняється вихід страви та його наповнення. Це може бути м'ясна страва або рибна страва, гарнір, блюдо з кисломолочного сиру, сік, перепічка, можливо, це буде якийсь борошняний солодкий виріб. Дякую за відповідь. Олександро, от ми почули ціни на ланчбокси, а чи існують у школах пільги для учнів? Звичайно, звичайно. Харчування відбувається або за батьківські кошти, або пільгове харчування. Пільгове харчування може отримати кожен, хто має спеціальний соціальний статус. Батьки повинні написати заяву на ім'я керівника закладу щодо отримання пільг і надати відповідну довідку або копію документів, що посвідчує соціальний статус дитини. До пільгової категорії належать діти з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, це діти з інвалідністю, діти-батьки, яких є або були учасниками АТО, або ще постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто в кожному навчальному закладі, звичайно, організовується пільгове харчування. І ще, я повторю, що обов'язково це учні перших-четвертих класів. І вихованці ГПД, але тут трошки інша ситуація. Ми згідно списків за відсотками надаємо 10% дітей за списком харчуються за 100% безкоштовністю, да? Під час групи подовженого дня. І 15% зі списку учнів за 50% від вартості харчування. Тетяно, скажіть, будь ласка, такі обіди, вони у всіх школах Дніпра однакові чи якось відрізняються за ціновою політикою або за складом меню?
Ланчбокси ми пропонували в усіх школах, але коли є можливість всадити всіх учнів в столовому залі, то ми ланчбокси не пропонуємо. В усіх школах так, батьки вибирають, батьківська рада вибирала, що потрібно їм дітям. Це може бути ланчбокс за 30 гривень, за 35, за 40 і навіть за 45. Батьки, хочу наголосити на тому, що все меню, які за батьківські кошти, ми можемо змінювати. Будь ласка, ми проводимо анкетування для батьків. І ви можете самі вибрати, яке буде наповнення в цьому ланчбоксі. Ми завжди відкриті і готові йти на зустріч. А саме обіди однакові от в такому форматі для перших-четвертих класів? Для перших-четвертих класів бюджетне меню в усіх школах є однаковим. Тобто воно не може змінюватися. Це тендерне меню, ми його повинні дотримуватися. Що стосується 5-11 класів за батьківські кошти, це вже ми розробляємо ми, дивимося, які потреби є в батьків у дітей, і розробляємо для кожної школи окреме меню. Ну, також, от вже сказали, 5-11 класники є пільговики, для яких також є тендерне меню, яке не змінюється. Будь ласка, запитання. Ну, розкажіть, будь ласка, як взагалі складалися варіанти таких ланчбоксів та за ціновою політикою? Як вони, від якої ціни до якої та яка в них собі вартість? Ланчбокси розроблялися нашими технологами. Вони відрізняються по ціні, тому що там є різне наповнення цих ланчбоксів. Але ми можемо змінювати їх. У нас є орієнтовне меню для старшокласників по ланчбоксу, але батьки можуть пропонувати свої варіанти, і ми під ціну, яку батьки вибирають, ми можемо вже міняти наповнення цих ланчбоксів. Розкажіть, будь ласка, чи плануються якісь зміни за цим меню ланчбоксів по школах Дніпра? Після того, як закінчиться карантин, ми повернемося до гарячого харчування в столовому залі. Це є вимушена міра от під час таких заходів карантинних. Розкажіть, будь ласка, в багатьох школах міста є діти, які притримуються певної дієти. Чи є якийсь окремий підхід до таких дітей? В тендерному меню прописане дієтичне харчування, але це стіл номер 5. На жаль, у нас масове харчування, тому ми не можемо під кожну дитину підстроїтися і готувати для кожного окремо, тому що це повинно бути під наглядом лікарів, а у нас масове харчування, ми, на жаль, не зможемо для всіх підібрати окреме меню. Ну, такі дієти, вони є в школах чи їх немає? Є, батьки приносять справку, і у нас є прописане в тендерному меню дієтичне харчування. Там змінюється технологія приготування, запікаються, відварюються продукти. Розкажіть, будь ласка, батьки дітей, які навчаються у середніх навчальних закладах, в них є жалоби на ці порції. Як ви це прокоментуєте? Ланчбокси, маю на увазі. А скарги на яку тему? Що не подобається наповнення? Не подобається наповнення, розміри, взагалі спосіб приготування та непривабливий вигляд. У нас кожного дня наші за виробництвом висилають нам контрольну порцію, що повинно бути в цьому ланчбоксі. І вихід страви є, ну я не знаю, як коментувати. У нас є скарги, ми всі розглядаємо, у нас є зв'язок з батьками, у нас є телефони гарячої лінії, ми якби обратний зв'язок у нас є з батьками. Ми задаємо питання і намагаємося вирішити їх. Але я не знаю, щоб так масово у нас були зауваження. Ну, від таких ланчбоксів можливо відмовитися і брати з собою, наприклад? Я хочу сказати, що ланчбокси – це те саме, що гаряче харчування, тільки в другому вигляді. Тобто наповнення, воно може бути таке саме. І тут питання не в тому, що це подається в ланчбоксі. Стосовно того, чи можуть батьки відмовитись, ми нікого не змушуємо платити, будь ласка, ми пропонуємо ланчбокси, батьки можуть, це не є обов'язковим за батьківські кошти, тому, звичайно, вони можуть відмовитися від харчування. Харчуватися вони можуть брати щось з собою, наприклад? Це певне питання до шкіл? Ну, чи можуть з дотриманням, якщо це буде з дотриманням всіх санітарних норм. Але я перепрошую додати, що якщо батьки дають з собою, умови зберігання ж не дотримуються, там немає холодильних камер, тому це трішки є небезпечно.
Да, це мається на увазі яблучко, бананчик. Звичайно, дитина може принести до школи та його скуштувати. А вже їх домашні ланчбокси, які під час уроків знаходяться в кабінетах. Сьогодні у нас дуже тепла погода, що може призвести до того, що продукт так, буде. Так, на жаль, умов для зберігання у нас школа немає. Все, дякую. Дякую. Що ж, ми дякуємо вам за відповідь. Сьогодні ми мали змогу ще й подивитися на те, як виглядає обід для дітей перших-четвертих класів. Сьогодні нам розповідали про харчування у шкільних їдальнях директорка школи номер 98 нашого міста Олександра Бакіна та заступниця директора з організації харчування «Продрезерв» Тетяна Пєхтєрєва. Дякую вам за прес-конференцію. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей! І не перемикайте.